Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаєв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І далі звучить програма «Радіо День». За календарем 18 жовтня 2024 року. І це 968-ма доба повномасштабної війни Росії проти України. Окупанти продовжують атакувати мирні міста. Українці, попри втрати та виклики, прагнуть бути незалежними. І не тільки територіально, а й економічно. Продовжують працювати, розвивати власну справу та відновлювати економіку громади. Щоправда, найважче це робити у деокупованих громадах та тих, які знаходились або знаходяться поблизу лінії фронту. Тож у цьому їм допомагають і державні програми, і міжнародні донори та організації. До прикладу, на Миколаївщині міжнародна організація IRC виявила бажання підтримати постраждалі громади регіону, зокрема на ранньому економічному відновленні. Вона ініціювала реалізацію пілотного проєкту «Ініціатива задля сталого майбутнього». А Центр підтримки бізнесу та економічного розвитку Миколаєва став розробником та імплементатором цього проєкту. А на яку аудиторію направлена реалізація ініціативи задля сталого майбутнього, які етапи передбачає програма від IRC, кому і за яких умов допомагатиме, та які пропозиції подавали діючі та потенційні підприємці Миколаївщини, дізнаємося далі у програмі «Радіо День». Проєкт «Ініціатива задля сталого майбутнього» стартувала 2 місяці тому, а саме 1 липня цього року. Наразі триває його другий етап, а завершиться програма 30 червня 2025 року. Вона реалізується у Баштанській та Галицинівській громадах, де попри війну її жителі прагнуть не лише відновити свій бізнес, а й масштабувати його. 132 людини вже завершили навчання, учасники чекають на результати експертної комісії, а найкращі бізнес-ідеї 70 переможців отримають до 5 тисяч доларів для реалізації планів. З чого розпочиналася реалізація даного проєкту в області і яким є його перші результати, запитаємо у Ольги Раку, координаторки проєкту «Ініціатива задля сталого майбутнього». Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Ольго, і слухаємо. Для проекту з самого початку ми розпочали з аналізу і вибору 2 цільових громад. Ці 2 громади, вони були обрані не випадково. Перший критерій – це те, що вони фізично постраждали, на жаль, внаслідок повномасштабного вторгнення. А другий, не менш важливий аргумент, стало те, що, на жаль, через війну припинили роботу 2 найбільші бюджетоутворюючі підприємства і підприємства, які працевлаштовували найбільшу кількість мешканців громади. До прикладу, якщо мова про Баштанську громаду, то це Баштанський сирзавод, який припинив свою роботу, релокувався в інший регіон. І наразі до моменту завершення війни не стоїть питання, що вони зможуть відновити свою роботу. Це 700 робочих місць. Тобто люди втратили ці робочі місця, частина населення вони залишили громаду, частина залишилася в громаді. І вони мають ідеї створення власного крафтового виробництва, створення умовно кооперативів, зеленого туризму. Тобто люди, які мають досвід, експертизу, вони є в цих громадах, тому наша задача допомогти їм, скажімо так, забезпечити сталі джерела до існування та дохід сталий для їхніх родин. Що стосується Галицинівської сільської громади, тут мова, звісно, про завод глиноземний, та який, на жаль, також зупинив свою роботу і наразі є замороженим. Це також портові підприємства, які знаходилися на території громади. Тому вирішили заходити саме з пілотним проектом перший рік в ці 2 громади. Був проведений також аналітичний етап. Ми зустрічалися з представниками різних категорій населення, спілкувалися з представниками влади, лідерами думок, підприємцями. Ми зібрали 94 відповіді
відповіді від мешканців громад. І за рахунок цієї роботи нам вдалося визначити пріоритетні напрямки в даних громадах, які лягли в основу положення про грантову програму. І це наступний компонент, з яким ми зайшли. І на сьогодні ми вже провели навчання щодо започаткування власної справи, написання бізнес-плану. І на сьогодні 132 людини з Галицинівської і Баштанської громади, вони завершили повністю триденне навчання. Ми маємо 117 поданих бізнес-планів з обох громад. До кінця жовтня триватиме аналіз та оцінка отриманих заявок, і після цього буде відібрано 70+ підприємців та діючих або людей, які готові офіційно зареєструвати власну справу, свою підприємницьку діяльність, це теж не менш важливо. І ці люди отримують до 5000 доларів фінансування, в переважній більшості на обладнання та ремонтні роботи, також частково витратні матеріали. І з того, що ми бачимо, тобто вже триває оцінка, в принципі, дуже високий відсоток використання грантових коштів та саме на обладнання. Тобто дуже багато проєктів є, де умовно там всі 200 тисяч на обладнання, на установки. Я ще дуже радий, тому що насправді це основа і для подальшого розвитку, для створення робочих місць. Ми будемо супроводжувати підприємців та після того, як надамо грантові кошти для успішного впровадження програм. І також, так як одним з пріоритетних напрямків залишається аграрний напрям, то ми також проведемо декілька таких дуже точкових і дуже спеціалізованих тренінгів з сучасних технологій виробництва, тому що, до речі, дуже багато бізнес-планів отримали на переробку продукції. От тому в цьому напрямку також попрацюємо, щоб нові сучасні технології були впроваджені. І, до речі, дуже багато тепличних господарств з різних тематик вирощування дуже різноманітних культур. Але, до речі, це більше специфіка Галицинівської громади, бо в них є природні та умови, то громада відчувається дуже такий фокус на тепличне господарство. Ми із наступного місяця розпочнемо нашу стипендійну програму для також мешканців громад, які втратили роботу. І в рамках цього компоненту ми плануємо надати стипендії розміром 1000 доларів для 30 жителів обох громад. Та тут в залежності від того, де буде більший попит. Але також будемо супроводжувати їх найближчий рік. І наше зобов'язання, яке ми взяли на себе і яке ми будемо виконувати, це офіційно працевлаштувати цих людей. Тому та ви сказали, що все-таки програма після опитування мешканців і аналізу обрала три напрямки своєї роботи. Які саме? В нас загалом три компоненти програми. Це перший аналіз, який допоміг якраз виокремити пріоритетні сектори в обох громадах. Другий компонент програми – грантова програма, навчання і безпосереднє надання грантів, супровід в впровадженні. І третій напрям – це ця стипендійна програма на перенавчання. Що стосується пріоритетних напрямків, які були виокремені за результатами першого етапу даної програми, то вони якраз лягли в основу грантової програми. Відповідно, коли люди відправляють свої бізнес-плани, то після того, як проходить оцінка самих бізнес-планів отриманих, то окремо, якщо вони належать до пріоритетних напрямків, вони отримують додаткові бали, тому що громада і мешканці громади брали ці напрямки як пріоритетні, тобто аграрний напрям, переробка, крафтове виробництво, ті, де вони бачать перспективи для от саме стимулювання раннього економічного відновлення. І, до прикладу, є от гарні такі кейси, які теж вдалося ідентифікувати. До прикладу, Галицинівської громаді немає аптеки, і це, як виявилося, проблема всієї громади. То в рамках грантової програми, якщо буде учасник програми, який захоче відкрити франшизу аптеки в громаді, то це також от саме для Галицинівської громади це було визначено як пріоритетний напрям. Підсумки першого етапу ми підбили 30 серпня, та тому що це якраз були презентовані результати першого аналітичного етапу і два підготовлені аналітичні звіт по кожній окремій громаді.
А результати другого етапу ми будемо готові презентувати, напевно, на кінець листопада, тому що, або, можливо, на середину навіть, тому що якраз вже в 15 листопада ми вже матимемо перелік відібраних учасників програми для отримання грантової підтримки. Тому ми зможемо сказати, скільки учасників отримали перші транші грантів, які проекти було відібрано. Тобто ми зможемо дати більше деталей. А обиратимуть судді, так? Певні є критерії, за якими вибиратимуть саме тих 70? Насправді була розроблена окрема методологія, і це порядка 15 сторінок. Процес оцінки кожного бізнес-плана займає приблизно 25 хвилин. До експертної комісії війшло 5 експертів, 2 представника від Української асоціації центрів підтримки бізнесу і 3 представника від донора, які оцінюють бізнес-плани. І потім вже грантовий комітет буде з ними працювати більш технічно, тому що нам потрібно розуміти, чи сплачувати всю суму гранту одним траншем чи двома траншами. Це виключно діючі підприємці, чи можливо є ті, хто планує відкрити власну справу? Дякую, це дуже гарне питання. Насправді умова програми така, що мають право приймати участь діючі підприємці або ті, які готові будуть офіційно зареєструвати свою діяльність у разі отримання позитивного рішення. Тобто можна сказати, що ми охопили практично, ну, напевне, 95% підприємців та і підприємств обох громади. Але також є частина відсотків 10-15 тих, які не зареєстровані і які готові та потенційних і які готові зареєструватись, якщо їхній проект та отримує позитивне рішення. Ми ж також проводимо роботу з учасниками, які прийшли навчальну програму, їх небагато, але не подали бізнес-плани. І, до речі, в переважній більшості це якраз люди, які зрозуміли, перерахувавши та фінансові плани, що вони поки, незважаючи на те, що вони готові втілити свою ідею, вони не готові стати офіційно підприємцями, тому що це ризики. І ми рахуємо, що такий результат, він також є добрим, тому що ми даємо людям можливість побачити свій бізнес в цифрах, зрозуміти, чи готові вони забезпечити, скажімо так, такого рівня потік доходів, бо створення нових підприємств – це наша спільна відповідальність. І ми, свого боку, повинні переконатися, що ми людину пускаємо дуже підготовлену. Так, підприємницькі будні, вони такі непрості, але перспективи відкривають. Та ще наступні 3 дні, можливо, жителі Баштанської громади почують цю інформацію. Це безпосередньо для Баштанської громади, для такого сталого мікро-малого бізнесу. Має бути 5 офіційно працевлаштованих співробітників зараз, або готовність підтвердити цього, що підприємство мало 5 офіційних співробітників до війни. І для них є діюча грантова програма на $20 000 для відновлення, для розвитку. Тому насправді можливості є. Потрібно бути готовими їх брати і успішно впроваджувати, бо звісно від кожного нашого впливу і від кожної нашої підтримки ми хочемо бачити максимальний вплив і для самої компанії, і для громади, тому що це потенційні нові робочі місця, це доходи громади та податкові надходження громади. За словами Ольги Раку, серед бізнес-планів є досить оригінальні, незвичні на перший погляд. До прикладу, агротуризм в поєднанні з народними традиціями. Це мрія Наталі Пояркової, у якої є своє підґрунтя для здійснення мрії. Наталя наразі є завідувачкою сільського клубу, проте вже планує стати підприємицею і відкрити власну справу. А як саме? Далі слухаємо. Про проект я дізналася із сторінки Facebook Галицинська територіальна громада, де заповнила заявку, як виявилося, успішно, і пройшла 3-денний курс, де нас навчали, як писати грантовий проект, на що звертати. І от тема моя грантового проекту була агротуризм. Моя мрія – посадити поле лаванди, де люди будуть приходити за емоціями, позитивними емоціями. Ще моя мрія – створити ці території етносадибу,
де буде зібрані побутові речі українців. Будемо проводити там майстер-класи, прищеплювати дітям традиції, обряди. Це будинок моєї бабусі, я його хочу перетворити в агротуризм. Це була моя довоєнна з чоловіком мрія. Мій чоловік під час війни загинув. І знаєте, це як іскарка, така, за яку я хватаюся руками. Я хочу все ж таки про пам'ять його довести нашу спільну мрію і створити от таку локацію, тому що вона буде єдина в нашій громаді, а може і в Миколаївській області, не знаю. Я хочу, щоб люди отримували позитивні емоції, як місце, знаєте, місце сили буде. Це сфера для мене якби нова, і тому по проекту в планах створити робочі місця для людей. Ну, зібрати однодубців, і відкрити нові місця робочі. Кирило Озеров, уже діючий приватний підприємець з Баштанської територіальної громади, також подав заявку на грант від АРСІ. Він планує масштабувати свою власну справу – пасіку. До речі, він активно бере участь у різних програмах, які пропонують як бізнесові, так і міжнародні організації. Вже отримував гранти, які допомагали підтримувати і розвивати бджільництво. Та роботи в цій справі вистачає, тож не пускає руки і працює. Про власний бізнес та його плани Кирило розповів і нам. Про проект я дізнався з телеграм-групи, в нас там є по бізнесу. І також через місцеві пабліки міський голова наш, він викладав на свою сторінку, закликаючи громадян долучатись до цієї програми, щоб розвивати свій бізнес. Також можна було відкрити свою власну справу. Я займаюся бджільництвом. Я подавав грант в тому році також, але в іншій організації виграв тоді грант, отримав кошти на обладнання, за допомогою якого ми швидше добуваємо мед, ну, тобто механізація на пасіці. Бо на сьогоднішній день ціни на мед, ну, з початком війни дуже просіли, бо, ну, війна внесла свої корективи. І, наприклад, фінансуємо свої проекти завдяки грантам. Це велика можливість, ну, щоб розвиватися далі. Ціна була на мед доступна, і грантових програм скільки не було. Зараз завдяки організації АРСІ також є можливість зараз там 198 тисяч отримати гранту і вкласти в розвиток своєї справи. Я подавав на грант з виготовлення буликів ППУ, лиття буликів з пінополіуретану. Завдяки спеціальним формам металевим ти заливаєш туди компонент А, компонент Б, він, ну, змішуєш його спочатку, заливаєш ці форми, і буквально 30 хвилин, і в тебе готовий вулик. Це матеріал є екологічно чистий, ніякої хімії не виділяє. Його переваги те, що він теплий, цей вулик, сім'ї швидше розвиваються. Також він легкий. Наприклад, дерев'яний вулик, він важить 30 кілограм, а такий вулик десь там 8 кілограм буде важити. В принципі, ця технологія, за цим стоїть майбутнє. Більше видобуваєш меду. Ну, в сфері я десь 9 років, я з 14 років, з 15 десь так. Це родинний бізнес, тобто батько, я і мати. Все починалося з малого, як то кажуть, з одного вулика. Дерев'яний, саме звичайний, одна бджолорадина, і потихеньку стало там 5 вуликів. Потім, тобто, великих грошей не було, щоб можна було сразу там прийшов і започаткував велику пасіку. Такого не було. Тобто все було, як кажуть, з цеглинка до цеглинки, і отримали будинок. Якщо докладати зусиль до всього, то буде результат. Перспективи в цій справі є, в принципі, так само ми займаємося пакетним бджільництвом, тобто продаємо бджіл. У нас є вже, ну, свої клієнти, які кожен рік приїжджають, купують бджіл. Бджільництво – це не тільки мед, це є багато інших напрямків, точніше. Це пакетне бджільництво, медові напрямки, також можна там пилок збирати, маточне молочко. Тобто є над чим розвиватися, над чим. Тож досвід Кирила є прикладом того, як покроково, завдяки допомозі донорів, можна розвивати та масштабувати свою справу. Було б, як то кажуть, тільки бажання, а можливості є. І ми на цій оптимістичній ноті завершимо програму «Радіо День». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, прощаємось до наступної зустрічі. Ще почуємось.